21 листопада. Сьогодні відзначають Всесвітній день телебачення. Події з історії. У 1783 році над Парижем піднялася перша повітряна куля братів Монгольф'є з людьми на борту. Піонерами повітроплавання стали фізик Жан-Франсуа Пілатр де Розьє та маркіз Франсуа Лорен Дарланд. Вони летіли над Парижем 25 хвилин, піднявшись на висоту більше 1000 метрів та пролетівши 9 кілометрів. У 1844 році помер Іван Крилов, російський публіцист, поет, байкар, видавець сатирико-просвітницьких журналів. Найбільше відомий як автор 236 байок, зібраних в 9 прижиттєвих збірок, які виходили з 1809 по 1843 роки. Сюжети ряду байок Крилова наслідують байки Ла Фонтена, який в свою чергу запозичив їх у Езопа, Федра та Бабрія. Багато виразів з байок Крилова стали крилатими. У 1877 році Томас Едісон оголосив про свій винахід – фонограф, пристрій для механічного запису і відтворення звуку. Звук записується на носії у формі доріжки, глибина якої пропорційна гучності звуку. Звукова доріжка фонографа розміщується по циліндричній спіралі на змінному обертовому барабані. При відтворенні голка, що рухається по канавці, передає коливання на пружну мембрану, яка випромінює звук. Винахід став разючою подією того часу. Подальшим розвитком фонографа стали грамофон та патефон. Сьогодні народилися. У 1694 році народився Вольтер, французький письменник і філософ-просвітитель. Лірика молодого Вольтера перейнята епікурійськими мотивами, містить випади проти абсолютизму. Історична творчість Вольтера пов'язана з боротьбою проти релігійної нетерпимості, критикою феодально-абсолютистської системи. Вольтер зіграв значну роль у розвитку світової філософської думки, віденній підготовці Великої французької революції кінця 18 століття. У 1896 році народився Михайло Вириківський, український композитор. Закінчивши початкову школу, він вступив до міського училища і був прийнятий до архієрейського хору. Здобуття музичної освіти продовжував у Кременецькому комерційному училищі, де навчався гри на музичних інструментах. Керував хором і оркестром народних інструментів, грав у симфонічному оркестрі училища, навчався грі на віолончелі, фортепіано та робив перші композиторські спроби, створював фортепіанні прелюдії та романси. У 1914 році вступив до Київської консерваторії. Творча спадщина, яка залишилася після композитора, включає в себе понад 400 творів. Не забудьте сьогодні привітати Михайла та Кирила.